Розслідування по Давиду Арахамії сьогодні оприлюднили вчора надвечір, оприлюднили майже вночі журналісти-розслідувачі. Не просто згадуються ті заяви про те, що ми не будемо, як наші попередники, зустрічатися під покровом ночі там з олігархами, з бізнесовцями. Все буде прозоро, ми будемо владою відкритою, владою, яка жодним чином нічого не приховуватиме від людей. Які такі конструкції політичні міг Давид Арахамія створювати, малювати, збирати з представниками опозиційної платформи «За життя» не в стінах парламенту, а в ресторанах? Ну, давайте так. Мене важко назвати, скажімо так, прихильниками політика Давида Арахамії, але в даному випадку я не буду його критикувати, тому що розумію правила гри. А правило гри – це українська політика, ну, вона такою завжди була. Більше того, знаєте, я б навіть критично відносився до таких зустрічей, якби Арахамія був міністром, якби Арахамія був прем'єр-міністром, віце-прем'єр-міністром, отут да. Тут би ви, як засоб масової інформації, я, як представник експертного середовища, задали б йому логічне запитання. Давіде, а ти представник виконавчої гілки влади. Що ти обговорюєш з теоретично представниками олігархату? Да? Ну, тому що це потрібно ще ж визнати такими. Да? Ну, бо там великих фінансово-промислових груп. Не стосуючи це лобізму інтересів, да? Скажімо так, і може нанести якусь шкоду державним інтересам. Але ні, в даному випадку він політик. Політик, він депутат, він народний депутат України. Він навіть за те, що він говорить, і будь-який народний депутат, що говорить цим на свої політичні позиції в стінах Верховної Ради, навіть закріплено, що кримінальної відповідальності в жодному разі не несуть. Тому я не думаю, що дане розслідування нанесе якоїсь суттєвої репутаційної чи електоральної шкоди. А я думаю, тому що ні для кого не секрет. Про морально-етичний бік, в принципі, всіх цих зустрічей і про подвійних стандартів. Марина, ось із нас були сумніви, що зустрічі між владою, опозицією, владою, бізнесом відбуваються. Та послухайте, неможливо керувати країною, неможливо здійснювати політичну діяльність без діалогу. Чому я так перефразував свою фразу? Та де завгодно. Давайте відверто, Марина, де завгодно. Не тільки представники влади мають бути в мейнстрімі, мають бути, відповідно, в діалозі. В такому самому діалозі виступають і представники опозиції з тими саме фінансово-промисловими групами. Намагаються вийти на представників влади, на представників Кабміну, пропонують якісь свої ініціативи. Да, вони розуміють, що, припустимо, теоретично те саме ОПЗЖ, то там не в коаліції, да, не в монобільшості, публічно не підтримує ініціативи влади. Але вони ж розуміють, що деякі питання потрібно все ж таки для бізнесу непогано було б вирішувати. Тому, чому тоді критикували владу попередню, коли Петро Порошенко зустрічався там теж вечором з представниками, з тим же Медведчуком, там були зустрічі там з різними представниками фінансово-олігархічних груп? Мистецтво домовлятися. Да, про те, про що ти домовишся, те ти будеш мати. Тобто, послухайте, я щодня займаюся політикою. В тому числі асоціація органів місцевого самоврядування, на регіональному рівні, на рівні регіонів, на рівні областей. Ми постійно обговорюємо з мерами, з представниками влади конфігурації для прийняття того чи іншого рішення корисного для громади. Да? І для цього іноді потрібно шукати компроміс, Марина. Потрібно іноді в інтересах людей шукати компроміс. У нас немає інформації. Бути чесними і казати так, що з таких-то питань я зустрічався з мільйонером, який є народним депутатом від опозиційної платформи «За життя». Вирішували такі-такі питання. Ще з нами був представник енергетичного комітету. Ну і байдуже, що... А ще він сказав, що не зустрічався, тому що я не знаю. Там було зафіксовано, що вони зустрічалися в трьох
два народних депутати. Чи що? Ні, він не заперечує, він просто не каже, що не пам'ятає, з яких питань ми зустрічалися, про що говорили. Ну, ви чудово знаєте приказку, да? Не тільки українську, але світову. Гроші люблять тишу. І це можна провести пряму абсолютно аналогію, що політичні домовленості тим паче люблять тишу і не люблять розголосу чи якогось там політичного піару. Ну, це реал-політік. Хто цього не розумів, доброго дня. Так воно є і було завжди і за Порошенка, та за кого угодно. За Кучми, за Кравчука, ще й з Радянського Союзу, насправді. Зокрема, там пан Арахамія каже, що він так зустрічається з представниками багатьох політичних сил, і з Батьківщиною, і з іншими. Тільки з Європейською Солідарністю, каже, не зустрічається. Ну, окей, добре. Ну, ми можемо собі теоретизувати, да? От є там якісь... Архамія, да, голова фракції «Слуг народу». Що він сидить в себе десь в кабінеті, де в нього там кабінет, в Верховній Раді, мабуть, є кабінет, не знаю, мабуть, є, да, як голови фракції. Парковому, в Паркову, мабуть, є там, не офіс партії, да, це, я думаю, 100% має бути. І що? І ні з ким не зустрічається? А як будуть відбуватись політичні процеси? А як будуть шукатись голоси? Шукати голоси, якщо вони монобільшість, і в них мало би вистачати своїх штиків для голосування і проведення тих чи інших законів? Ну, ми ж бачимо, що їх вистачає, але іноді, так би мовити, да, знаходять, знову ж таки, діалог з депутатськими групами, як кажуть, Верховній Раді, як там, підставляють дуже вдало плече. Да, і це потрібно прораховувати ще до сесії. Ці питання не вирішуються під час пленарного тижня, розумієте? А не вистачає голосів, зокрема, на голосуваннях за дуже важливі законопроекти, часто-густо, зокрема, як по... Ну, але знову ж таки, Маріна, дивіться, останнє голосування, скільки там було там? 222, 215, 216. Я про що й кажу, що номінально там абсолютно вистачає, да, от є оці 226, навіть більше, реально хтось може захворіти, реально хтось може бути відряджені. Да, потрібно перестраховуватись. І це ж не питання «Слуг народу». Це було таке саме питання в усіх коаліціях, які були в Верховній Раді України. Да, для того, щоб виходити в зал, ти маєш чітко розуміти, як ти досягнеш результату. А не просто наобум виходити і казати там, як там Разумков казав, прошу підтримати та проголосувати там, чи як. Ну, ці от варіації цікаві. Як Стефанчук зараз буде казати. Да. Ну, що він буде новітки варіації вигадувати? Да. Може буде щось нове, може знову з руки почнуть голосувати. Ми вже мали таку практику колись в нашій країні. Не пам'ятаєте, так, як було? До цього не дійде, так. Піарники цих людей, вони набагато професійніші, ніж в позаминулої влади. Ну, але тут бачите, як тільки запрацює реєстр про олігархів, то вже тоді пану Арахамі от такий контакт з Коломойським, як в нього відбувся на НСК Олімпійському, прийдеться задекларувати. Для цього, Марина. А ці люди мають бути в цьому реєстрі для того, щоб необхідно було декларувати. А ми не побачимо. Ми не знаємо, що чи буде пан Коломойський, до прикладу, в такому реєстрі. Ну, я чув від людей, які, ну, так би мавити, пов'язують їхню позицію з позицією з Банковою, що, ну, цей закон і так виконує велику превентивну функцію. Угу. І якщо люди, яких ми, ну, очікуємо у цих списках, в цьому реєстрі побачити, позбудуться своїх активів і оцих... трьох із чотирьох причин. Що, волонтери-благодійники? Ну, послухайте, я вам просто транслюю на просто точку зору, да, що людина позбавиться на активі, позбавиться там медійного впливу, так би мовити, то не буде в суто формальних законних причин делегувати цю людину до реєстру, тому що він будь-якому на адмінсуді просто в одне засідання скасує, якщо його незаконно буде туди представлено. Подивитися, скільки у нас таких волонтерів-благодійників буде з тих, що все життя заробляли як могли, для того, аби входити в список Форбс. Насправді, а тепер дуже важливо буде саме рекомендація Венеційської комісії, насправді. А важлива? Бо в «Слузі народу» кажуть, а на що нам її чекати? Ми не будемо, ми вже проголосували, там, до грудня чекати дуже довго. Але він вступає в силу через півроку. Ми це чудово розуміємо. Чому через півроку? Мені здається, я, в принципі, володію певною інформацією, да? Що логіка така, що ми дочекаємось в грудні рекомендації
Венеційської комісії, і якщо буде необхідно, відповідно внесемо необхідні зміни. Да, ми розуміємо, що ця комісія ну не передбачає обов'язковості, не зобов'язує обов'язковості там імплементації там критики чи зауважень, але ну насправді цей закон не досконалий, це не для кого не є секрет. І якщо ці рекомендації зроблять його більш дієвим, ефективнішим, я думаю, вони будуть враховані до того моменту, як він вступить в силу. А що, Разумкова списали, зокрема, не через те, що він відправив цього документа на Венеційську комісію? Ну, я думаю, там були цілий ряд причин. Ну, це, зокрема, і ця? Ну, це, як це, верхушка айсберга, да. А які ще? Ну, ми чудово знаємо, які ще намагання грати свою політичну гру. А, скажімо так, не голосування за ініціативи по РНБО, не погодження публічне підкреслене погодження з позиціями президента і відповідно слуг народу, як правлячої фракції. Дуже часто він мав свою якусь там окрему думку. Тому, ну послухайте, дивіться, нічого немає поганого, що політик хоче займатися своєю окремою політичною кар'єрою. І в його інтересах було вийти на максимальному шумі, максимальному хайпі. Це вже ні для кого не секрет. Він цього максимального шуму, максимального хайпу сам добився. От і все. В нього піднявся зараз по останнім соціологіям, я бачив. А вже вийшла остання? Вже є? Ну, вже вийшла, я закриту бачу. Ага, ви закриті. Да. Рівень впізнаваності в нього піднявся, рівень рейтингу самого, в принципі, в нього залишився на... А в нього невисокий був. Насправді. В нього є невисокий. Питання було в низькій впізнаваності. В цьому була основна проблема. Тому що якщо йти в самостійне політичне плавання з низькою впізнаваністю, ти станеш одним із, да, і далі можемо по переліку від Яценюка і до всіх інших. А Разумков політтехнолог. Разумков розумів наслідки свого такого показової самостійності. Ну тому він зіграв в цю гру. Побачимо, що з цього вийде. Ну побачимо, що вийде з цього.